Коринг запрошується рефері наступного поєдинку. Суддя національної категорії міста Київ Ігор Калінченко. У синій кут запрошується представник Національного університету цивільного захисту населення. Боксер з міста Кременчук Олег. Так, все бачимо, розвій ваші області. Ну що ж, рефері запрошує боксерів в центр. А я констатую, що і знову та сама фантастична перша хвилина, 20 секунда першого раунду. Саме у цей час перемога нокаутом у цьому двобої здобув боксер з Полтави Максим Міщенко! Червоний бой! Дякуємо, хлопці! Кожен двобій – це перемога нашої країни в протистоянні. Дякуємо! У ринг рефері дев'ятого поєдинку судді національної категорії Ігоря Калєнченка, Київ. Отже, ми готові зустрітися обох спортсменів, що виступають у вагоні категорії 56 кілограмів. І запрошуємо боксера у синій кут рингу Євген Овсянніков Умань. Ну а зараз зустрічаємо боксера, який посяде червоний кут професійного рингу. Це представник міста Кропивницький Владислав Сарас. Просто, скажем, дальше. Потому что я не могу, конечно.
сказати, що він не можливо, так? Просто... Ти не бачиш, що вона прийшла до суду, але вона не робить. Надо вытянуть кавку, подождать. И плюс мин уже одну помогает. Это реакция виновата. Надо достать кавку. А там, там было видно, что печень я пробил, было видно, что... Але найголовніше – це сила духу, непереможного духу, який дозволяє знову і знову виходити в ринг, вже заслужуючи звання найкращого бійця. Тим не менше, друзі, саме зараз ми вже готові проголосити рішення суддів. Увага! Рішення суддів. Отже, на першій хвилині 31 секунді першого раунду перемогу нокауту здобув спортсмен червоного кута Владислав Стас Кропивницький. Запрошується рефері у ринг суддя міжнародної категорії Вадим Лавренець. Тож, в синій кутрингу запрошується представник авторської школи боксу «Спарта», місто Одеса, Костянтин Рибаков. Боксер з міста Київ, Віталій Боровик. Жінка категорії 76 кілограмів. Попереду 4 раунди по 3 хвилини професійного боксу. Чорний?
Сандалі все. Пропустив хорошо, да? Благодійний турнір з професійного боксу на підтримку Збройних сил України.
разом до перемоги. Турнір проводить компанія «Чемпіон Бокс Промоушен» під егідою Національної ліги професійного боксу України. Генеральний спонсор – БРСМ «Нафта». Цього поєдинку. Та він дійсно був і складним, і напруженим. Але рішенням суддів у цьому складному поєдинку перемогу здобув спортсмен Червоного кута Віталій Воловит, місто Києво. Дякуємо, хлопці. Дякуємо.